Сегодня в Сочи День Украины. У-ху! Та-дам! Наша делегация представила заявку на проведение у нас игр 2022 года. Пока наши конкуренты – это Польша совместно со Словакией, Казахстан, Норвегия и Китай. Страну, которая будет принимать следующие зимние Олимпийские игры, назовут в июле 2015 года в Малайзии. Ну а Россия витратила на игры 50 мільярдів доларів. Взагалі, я не знаю, навіщо нам таке щастя? Нам що, гроші? Нема куди діти? Наш оригінал Сергій Гаранський зовсім іншої думки про проведення Олімпіади в Україні. Йому слово. Російська Олімпіада вже наробила галасу по всьому світові. На цій хвилі Україна наполегливо просуває власну заявку на зимові ігри у 2022 році. Багато хто сумнівається у наших перспективах. Мовляв, грошей немає, інфраструктури теж, крадемо не менше, ніж росіяни. Але насправді всі ці наші недоліки – це реальний шанс змінити світовий олімпійський рух. Ось українська заявка на зимову Олімпіаду. Зроблено красиво, але трохи неправильно. Ми обіцяємо набудувати купу арен та об'єктів. Так роблять усі, і це помилка. Ми не тринкатимемо грошей на вітер. У нас їх просто нема. Кому треба моторошні руїни, як у Сараєво? Там теж хотіли і провели Олімпіаду 84-го і набудували купу об'єктів. Тепер вони більше схожі на фільм жахів. Або Пекін 2008-го теж хотів справити красиве враження. От що зараз зосталося від враження. Скільки можна? Це не український підхід. Ми обійдемося тим, що є. У нас схилів і снігу достатньо. Не треба нічого закуповувати та будувати. Не треба рубати карпатських дерев під олімпійські об'єкти. Гірські бази є на будь-який смак. Треба лише трохи підфарбувати. Комфорт не обговорюється. На нього скільки не витрати, крутитимуть носом. Про стадіони можна не хвилюватися. Львівський футбольний можна переробити у будь-який. Гірше від цього не буде. Нові дороги у горах не головне. Головне – транспорт, щоб ними проїхати. Біатлон можна влаштовувати просто на автошляхах. Ковзанярів і бобслеїстів пустити центром будь-якого міста. Ми готові навіть нові зимові види запровадити. У Кривому Розі вже випробовують свіжі маршрути у ваннах. Перша заощадлива зимова Олімпіада в Україні. Все одно по завершенні всі сміються з організаторів і рахують збитки. Навіщо тоді переплачувати? Як це ми раніше не здогадалися подавати цю заявку?